80 населених пунктів України без світла. Найбільше від негоди постраждали Дніпропетровська, Запорізька, Луганська та Одеська області. Комунальники працюють над відновленням електропостачання, повідомили у ДСНС. На Одещині у селі Семенівка внаслідок злив прорвало дамбу, утворився селевий потік. Один чоловік загинув у потоці бруду. Курортною зоною біля Приморського пронеслося одразу два смерчі, а в самій Одесі за два дні випала місячна норма опадів. Затопило більшу частину міста. Рівень води подекуди сягав метра, зливостоки не витримали.